Важливий екологічно дружній крок у майбутнє зробили німецькі законодавці. Бундестаг заборонив використання на території країни поліетиленових пакетів. З 2022 року супермаркети не пропонуватимуть покупцям пакети з пластику, проте на магазинних полицях залишаться сумки для багаторазового використання, а також тонкі пластикові кульки, яким огортають фрукти та овочі. Між іншим, один поліетиленовий пакет може розкладатися від 10 до 20 років, а звичайна соломинка для напоїв – до 2 століть.